Марія та Сергій Дяченки. Приголомшливі пригоди просто поруч. Як конячка на зебру перетворилася. Одна біла конячка хотіла бути зеброю. Вона попросила свого знайомого хлопчика, щоб той приніс з дому фарби і намалював їй смужки. Хлопчик довго трудився, усі фарби на зебру перевів. Проте невдовзі пішов дощик і фарба змилася. Це побачила одна дівчинка та й каже: «Треба не так. Треба, щоб конячка притулилася до тієї огорожі, яку щойно пофарбував дядько. Тоді свіжа фарба на ній відіб'ється і буде справжня зебра». Конячка так і зробила. Фарба відбилася, проте через кілька днів все одно злізла. Тоді хлопчиків тато придумав, як бути. Він приніс з дому смужки паперу, ті, якими зазвичай утеплюють вікна. Наклеїв конячці на боки і велів щодня засмагати. А восени, коли смужки відклеїлись, колись біла конячка була вже як найсправжнісінька зебра.